Слава Україні! Свідомим мешканцям і відважним захисникам півдня України. Обстановка в зоні відповідальності динамічна і напружена, але під контролем сил оборони. Позбавлений можливості активних дій, ворог продовжує обстріли Миколаєва реактивними системами залпового вогню, вкриваючи ураганом житлові квартали та промислову інфраструктуру міста. У безсилій злобі намагається нанести максимальну шкоду мужності містян. Цього разу одна з ракет поцілила просто у багатоквартирний будинок, прошивши перекриття з 4-го по 2-й поверх включно. 4 квартири зруйновані вщент. Поранення отримали 5 цивільних громадян. На Херсонщині в Чорнобаївці прогримів вибух в районі місцевого ринку. Є інформація про 2 загиблих та 2 важко поранених. Решта інформації уточнюється. Окупанти в вагоні діють хаотично, намагаються створити напруження навколо просування наших військ, аби дестабілізувати обстановку на окупованих територіях, звинуватити ЗСУ в обстрілах та підривах. Тим часом наші підрозділи, виконуючи вогневі завдання, гатять тільки по рашистських військах. Протягом доби назавжди приспані 29 нелюдів, розбита 152-мм гармата гаубиця, 5 одиниць броньованої і автомобільної техніки. В північно-західній частині Чорного моря продовжують перебувати 2 надводних та 1 підводний носій крилатих ракет, а також 2 ВДК. Загроза ракетного удару зберігається високою, висадка десанту ймовірною. Ворожа пропаганда продовжує просувати теми використання в Одесі лікарень як баз дислокації бойовиків. Скидається на жалюгідну спробу виправдатися за ранковий удар по лікарні в Апостоловому. Отже, не використовуйте узбережжя, на яке націлено ворожі кораблі, для пляжного відпочинку, прибережні води для плавання і риболовлі. Дослухайтеся до сигналів про повітряну небезпеку, користуйтесь укриттям, не піддавайтеся на ворожі панікерські провокації, довіряйте тільки компетентним достовірним джерелам інформації. Не сповіщайте ворогів про розташування і переміщення наших підрозділів і техніки, навіть та особливо, коли триває військова операція. Все буде Україна, якщо ми щиро поєднаємо зусилля на шляху до перемоги.